Володимиру Дідківському виповнилося 60. Ювілейний творчий вечір нашого земляка, прекрасної людини, поета, сатирика, філолога, члена Національної спілки письменників України, лауреата Білоцерківської міської літературно-мистецької премії імені Нечуя Левицького та Київської обласної літературної премії імені Григорія Косинки, веселого, дотепного в житті та творчості Володимира Івановича Дідківського відбувся 21 жовтня у Володарському районі будинку культури. Концертну програму відкрили вихованці Володарського районного центру творчості дітей та юнацтва. Каю повітря гір і у сині небеса. Зновлений душа моя, де живе, де співає пісня ця, там я буду жити. Бурхливі оплески шанувальників ведуча вечора Ніна Боровська запросила Яра національної. Упродовж вечора автор читав свій кращі й найцінніші твори. Від першої надрукованої 1973 року в районній газеті «Гуморески» і до поетичних перлин сучасності. Володимир Дідківський має дар Божий у душі почуття гумору і глибинне чуття слова, що не покидає його ні в приємні, ні в гіркі хвилини, а в житті бувало всякого. Письменник, як церковна миша. Ані кола, ані двора. Сидить ночами, пише, пише, паперу списана гора. Хоч вірші пише він придивні, і виступає тут і там, ніхто не дасть ніколи й гривні, хіба нальють колись 100 грам. Прийде, бува, на іменини, підсунуть мені гранчака, і то нальють до половини, бодай відсохла їм рука. Не треба майстрові червінця, його багатство, ям, хорей. Налийте чарочку повінця, і він вам скаже: будьмо гей! Я вам зараз зачитаю свою найпершу гумореску, шановні друзі, але перш хочу сказати вам добрий вечір. Я дуже радий, що сьогодні тут, звичайно, зібралися мої друзі. І не тільки мої, а всіх тих, хто сьогодні буде на цій сцені виступати. Я хотів би, щоб у нас просто сьогодні була дружня зустріч. І якщо у вас є бажання вийти сюди на сцену, заспівати щось, розповісти, ми з задоволенням вас послухаємо. Але перша моя гумореска була надрукована у 1974 році, ні, третьому. Колись прийшли до нас майстри і ремонтували телевізор вдома. Розібрали телевізор і залишили в хаті запчастини. Сказали, що ми на другий день приїдемо і зробимо. День нема, другий, третій, четвертий, тиждень нема. І я сів і написав таку гумореску. Щось та буде. Були у мене на тім тижні 2 майстри патваті. Розібрали телевізор та й лишили в хаті. Тепер нема ні концерту, ні кінокартини. Сиджу з бабою та зирю на ті запчастини. Мовчіть, куми, мені також зробили не краще. З телевізора на пам'ять самий тільки ящик. Але скажу по секрету, біда невеличка. Я торік у ту коробку садовив індичку. І повірте, індичата вийшли дуже ранні. А як вони лупилися, бачив на екрані. Тож ви, куме, не журіться, щось воно та буде. Як не сідало для квочки, то собаці буда. Це перша моя гумореска, яка була надрукована у знаменитій газеті «Соціалістичне село», яку ми всі дуже добре пам'ятаємо. Ну і звідсіля почався я як гуморист. Хто ми? Є ріка, немає броду,
Люди є, нема народу, мати є, немає сина, є земля без батьківщини, є язик, немає мови, в балачках відсутнє слово, гроші є, немає міри, церква є, немає віри, небо є, немає храму, маєм стид, не ймемо сраму, тіло є, душі немає, пекло є, немає раю, є мета, нема месії. Сонце є, але не гріє, воля є, немає долі, сієм льон, а ходим голі, є краса, але огидно, безліч я, а нас не видно, нас немає і не чути, пам'ять є, забули крути, звідси думка випливає, чи ми є, чи нас немає. Багато друзів поета прийшли на свято. Вітальні слова ювіляру адресували голова Володарської районної ради Володимир Кузьменко, володарський селищний голова Юрій Слободський, представник благодійного фонду «Фортеця» Сергій Шкуренко. Людина, яка несе радість, світло, сонце у... Як, якщо якесь свято таке гарне в районі, в селищі, це свято, якщо наші діти завоюють призові місця, завоюють перші місця, якщо наші вчителі, наші медики, всі... Наші люди, де проживають в нашому районі, а вони достойні, це вони роблять, завойовують хороші місця, не тільки в змаганнях, а в пожиттєвому шляху. Але сьогодні вдвічі приємно, через те, що це наша гордість не тільки нашого району, а він прославляє і терени Київської області, і терени нашої держави. А саме основне це... Цей чоловік, цей товариш, цей наш земляк Володимир Іванович, де ми його дуже прекрасно знаємо, і знаємо як не лауреата, а знаємо як людину, віддану своїй батьківщині, своєму рідному селу. І саме ту людину, яка знає друзів, знає спілкування і знає своєчасно допомогти і порадити. То дозвольте в цей прекрасний вечір, а я думаю, що ви всі підтримаєте мене, привітати Володимира Івановича з юбілеєм, побажати йому міцного здоров'я, благополуччя, радості, мирного неба, те, що він планує в житті, щоб воно завжди збувалося. І саме основне, шановний Володимир Іванович, друже, залишайся таким, як ти є, вірний нашому народу, вірний володарці, вірний зрайкам і вірний друзям. І дозволь оголосити подяку, яка висловлюється Дідківському Володимиру Івановичу. Я, ви чули, не буду називати його заслуги, які в нього є, а він заслуговує тільки на багаторічну творчу працю, значний вклад у скарбницю одного з напрямків українського сучасного літературного мистецтва, гумору і сатири та зв'язку із 60-літтям. І бажаємо тобі добра, здоров'я і всього самого доброго. Доброго вечора, шановні володарчани, наші гості. Володимир Іванович, вам теж доброго вечора. Ми зібралися сьогодні з чудової нагоди, щоб привітати Володимира Івановича Дідківського, вшанувати його творчість. І наша володарська земля, вона багата на таланти, які прославляють наш рідний край далеко за межами і району, області, і України. Серед них, звичайно, Володимир Іванович Дідківський. Володимир Іванович вже багато років дарує свою творчість нам, його шанувальникам. На творчості Володимира Івановича вже виросло не одне покоління людей. Тож, Володимир Іванович, прийміть наші вітання з нагоди вашого славного ювілею. Я вам хочу сказати велике спасибі за вашу працю, за те, що ви робите, за те, що ви даруєте нам хороший настрій своїми гуморесками. Хочу вам побажати, щоб і надалі ви нас, скажімо так, балували своєю творчістю. Ну і, звичайно, хочу побажати вам міцного здоров'я, довголіття. Велике вам спасибі, залишайтесь таким, як ви є, будьте ще кращими, будемо завжди раді бачити вас на володарській землі, в зрайках і, звичайно, в Володарській. Від благодійного фонду «Фортеця», від Олександра Борисовича Ференця, від себе особисто я хочу привітати цю хорошу, світлу людину, яка несе радість, світло, сонце у
наше на даний час таке трохи сірувате життя, він як промінь, як прожектор пробиває оцю темінь цією посмішкою, радістю і надалі вам натхнення, здоров'я, щоб ви цю ще бумагу марали, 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 марали. А ми її читали і посміхалися. Кожне мовлене слово гостей линуло від душі і серця. Ви знаєте, що якби не Володимир Іванович, то, напевно, не було б цієї зустрічі. Так, так що це не він нам повинен дякувати, а ми йому повинні завдячувати тим, що ми сьогодні зустрілися. Ви знаєте, так, чесно кажучи, я і не надіявся, що так багато сьогодні прийде знайомих, близьких Володимира Івановича і навіть односельчан. Пригадуються оті 80-ті роки, коли, кажуть, приїхавши в район, ну, звичайно, хотілося пізнати більше район і так далі, почути про його кращих людей. І ось я відчув, що є такий самородок в Зариках Володимир Іванович. Ні, я сам не родився. Самородок Володарщини, якщо є так. Хай би так. І ось після того, коли часто зустрічаючи, знаючи, ідучи до посі Володарки, навіть бачу, що йде Володимир Іванович по другій стороні вулиці, тротуару завжди хочеться перейти і зустрітися з ним. Тому що відчувається в ньому така аура, що приємно хочеться з ним зустрітися, пожати руку, сказати добрий день. І сьогодні кажу вам, добрий день вам, ще раз. Добрий вечір. Хотілося побажати вам, як всім. Міцного здоров'я, творчих успіхів у подальшій вашій роботі. І щоб, кажуть, як ви казали, ці книги, які у вас виходили. Щоб ви радували нас і наші особливо молодь, радували тим, що є, що ми є українці, що в нас є українська земля і є українська держава. Своїми, так сказати, творами, хай гумор Сатур, він все-таки утверджує, що ми є, будемо і надіємося завжди будемо жити. Ще раз я хочу вас всіх привітати з ювілеєм і побажати вам всього найкращого. Я вас вітаю з ювілеєм від дня народження. Здоров'я, затишку душевного і всього самого-самого найкращого. І він сказав, квіти мені не дарувати, тому ми вам даруємо книги. А я її пам'ятаю ще отакою Світлану, отаку. А я хочу нагадати читачам бібліотеки, що Володимир Іванович кілька років був керівником і учасником літературного клубу, який працював при районній бібліотеці. Да, читальний зал, ну ви ж від нас поїхали, і тепер ми маємо тільки задоволення при зустрічі особисто з вами і з вашими книжками. Дякую. Шановний Володимир Іванович, вам бажаю здоров'я. Лікуйте людей своїм дорогим гумором, бо пілюлі не дешевші. Ми дуже раді сьогодні вітати Володимира Івановича з його першим таким солідним, плідним ювілеєм. І я не сама від себе вийшла сюди. Сама від себе, само собою. Але в основному я вийшла від імені нашої організації, колишніх директорів, керівників шкіл району. Володимир Іванович тут, між іншим, якось пропустили цей момент, був директором школи в Зрайківській школі. І от ми... наша організація давно вже кілька років прийняла його почесним членом нашої організації. І від імені нашої організації, за їхнім дорученням, ми не думали, що ми так зможемо по стану здоров'я сьогодні бути присутніми, але здоров'я, бачите, не підвело. Я від імені всієї нашої організації вітаю його і щиро-щиро бажаю йому
ще багато-багато успіхів, багато-багато написати таких цікавих, таких життєстверджуючих гуморесок, віршів, на які ще пісні такі прекрасні сьогодні ми слухали. І користуючись нагодою, тут є діти, багато дітей я бачу. Це дуже добре, тому що у програмі 7 класу з української літератури ввели в програму 7 класу, мій внук якраз сидить теж 7-класний, є наш дорогий, наш любимий, наш Володимир Іванович Дідківський. В програмі будуть вивчати діти наші. Якщо про що це говорить? Це говорить, що не просто поет на нашій Володарці, а проект, якого знає вся Україна. Тому що програма шкільна по всій Україні одна. І я щиро-щиро-ще раз бажаю здоров'я, здоров'я і здоров'я, і наснаги писати багато. Шановні друзі, ця людина вельми шанована в нашій організації. Це почесний член нашої організації. І я дуже хочу похвалитися, що ми єдина організація, мабуть, на всій Україні, які маємо свій гімн завдяки цій шанованій людині. Дай їй Боже здоров'я, натхнення, творчого натхнення. Всього самого найкращого. Ми вас любимо, і я думаю, наша дружба буде навіки. Щастя, здоров'я, найкраще. Спасибі, шановні друзі. Я хоч не служив в Афганістані, але дуже люблю і шаную ветеранів. Нехай Бог дає здоров'я. Усе життя Володимира Дідківського пов'язане зі школою та дітьми. Працював учителем і директором школи на Володарщині. Нині навчає і виховує дітей у Білій церкві. Володимир Іванович – учитель від Бога, автор шкільних посібників. Не тільки навчає дітей рідної мови та літератури, а й уміє відшукати в дітях іскорки таланту. Багато творів наш земляк написав для дітей і про дітей. Вихованці Володарської школи мистецтв виконали пісню «Перше вересня» на слова Володимира Дідківського. Життя, напевно, підштовхнуло поета до написання відвертих і щирих віршів. Сон рябої кобили. Ночами сняться українцям чарки наповнені повінця, довкіл брати, свати, кумири і долар знову по чотири. Атовцям сняться на світанку гаї в рожевому серпанку, сади рясні в любистку й руті і на сухій геляці Путін. Гвардійцям сняться сни грядущі, ділянки ґрунту в кончій пущі, де всі чиновники ледачі побудували вілли й дачі. Достаток людям сниться в хаті, дешевий газ, бички в томаті, шматок лосятини в окропі і пенсія, як у Європі. Ще сниться з неба каша манна, і справедливий суд гуманний, ікра червона й чорна в ложці, і прокурор на Запорожці. Селяни бачать лад в громаді, сінця копицю на леваді, біля копиці край лужка, в роботі з вилами Ляшка. Жебраки, хто посмів таке сказати, хай тому заціпить глас, що народні депутати – мільйонери нині в нас. Декларації прозорі,
Тож припніте язики, депутати апріорі, всі безхатьки і жебраки. От рідня, то інша справа. Доня, син, дружина, сват мають більше, ніж держава. Та ж ніяк не депутат. Хоч нардепи в нас при владі, кожен з них зледар, бідняк. Ось тому і дешеві в раді віскі, пиво і коньяк. Велике серце митця відкрите для людей, готове відгукнутися на людські болі й радості. Наступна, поєднана з музикою поезія, зняла якусь невидиму досі завісу і показала автора як людину не лише ліричну, а й вразливу та сильну. На сцені Наталія Борисова з піснею «Однокрил» на слова Володимира Дідківського, музику до якої написав творчий побратим Микола Пиянівський. Адрес Володимиру Дідківському зачитав його давній товариш Валерій Сичов. Ти ще не осінь, тільки пізнє літо, і небо ще не вицвіло чай. За вікно холодний бродить лютий, у тебе очі сині, мене карі, байбажена, не годи перебути, зустріти літо бабине у парі, зустріти літо. З вітаннями ювіляру вийшов на сцену наш земляк, співак і композитор, лауреат конкурсу імені Козловського, заслужений працівник фізичної культури та спорту України Григорій Музика. У його виконанні довершено зворушливо прозвучав справжній український романс на слова Володимира Дідківського. Володимир Дідківський – особистість в українській літературі. Особистість, тому що він пише про нас, про наш край, про нас, про те, які ми красиві, які ми некрасиві. Володимир, отримавши прекрасну освіту, це вже, мабуть, говорили, університету Драгоманова, а в минулому інституту імені Горького, став великим учителем, його дуже поважають в наших загальноосвітніх школах. Його поважає Білоцерківщина, молода Білоцерківщина пожила, Білоцерківщина як місто. Його знають на Київщині. Ми часто з ним зустрічаємося за чашкою чаю. І от один раз, так кажу, він говорить, ти знаєш, ну вже дожив до певного часу. Я кажу, ну скільки тобі там, 50? Та ні, каже. І дає мені вірші читати. Вірші я взяв, подивився. Я буквально один куплет скажу. Виничка, тиха тепла ніч, привітна, дивна, загадкова. Ніч пив би спокій з ваших віч,
і не сказав би вам ні слова. Колосям ваших ніжних рук обняв би світ за білі плечі. Весь світлий ранок без розлук, я ж вересневий добрий вечір. Кажу, Володя, буде шикарний, красивий український романс. Я написав цю пісню, аранжування зробив мій друг Женя, композитор наш Білоцерківський. І от послухайте, що з цього вийшло. Буду співати його вірш. Працівник гарячого гумористичного цеху «Наш земляк» із села Городище Пустоварівське Леонід Гажала подарував колезі та глядачам гострий гумор із народних глибин. Спалахнула самоцвітом калина у лузі і зібрав поет дідківський родичів та друзів. Бо Тереза не родився він за зодіаком і на днях було вже 30 з невеликим гаком. Тут звучало все величне, а я при нагоді хочу щось земне і звичне побажати Володі. Перше за все, таке здоров'я хай тебе прикрасить, щоб обох кличків відразу зміг би віддубасить. Щоб творчі ці наснаги повнились вітрила, і у твого ще пегаса не поникли крила, щоб відпочивав з сім'єю там, де дмуть пасати. Бо під пальмами, сам знаю, легше щось писати. Обминала, щоб спокуса, а в спідничках немало. Щоб торчком не тільки вуса, а й все стояло. Тож бажаю тобі років ще багато жити, щоб ще довгих людей ти гумором смішити. Свого товариша, якого знає з босоного дитинства, вітав піснями під гітару Василь Жогла. Виноградною косточку в землю сирою зарою і лозу поцілую спілий гроздя сирою і друзей созову. На любов своє серце настрою, а іначе зачем на землі той вічної живу. Собирайтесь, ка гості мої, на моє угощення. Говорите мені прямо в глаза, ким пред вами сливу. Цар небесний пошлет мне прощение за прегрешения, а иначе зачем на земле той вечной живу? В темно-красном своем для меня будет петь моя дали, в темно-синем своем преклоню я пред нею голову.
слушаюсь, я и умру от любви и печали. А иначе зачем на земле этой вечной живу? А під завісу зустрічі Володимир Дідківський експромтом продекламував: «Я все на світі знаю, крім одного. І де мені взялося 60?» Ювіляр подякував усім, хто допоміг підготувати та провести вечір. На завершення творчого вечора прозвучали пісні у виконанні ансамблю районного будинку культури. Розквіта моя країна, де під небом журавлині, мій Дніпро й мої Карпати, степу даль, сторона моя єдина, моє сонце Україна, моя радість і моя печаль. Заспівай, родино, щоб усе збулось, щоб у нашій хаті лиш добро велось. Запроси на свято друзів з рідусі, буде пісня рідна, буде хліб і сіль. Заспівай, родино, пам'ятай побіг, материнську пісню, батьківський поріг, заходу до сходу бережи в добрі нашого народу щастя обері. Хай щастить вам і в дорозі, і на рідному порозі, а якщо того вам мало, хай щастить вам, де попало.